Зоряна Бутрин та Олександр Гром'як розчищатимуть стежки біля дальнього пляжу. Перед цим мають знайти граблі, які заховали попередні учасники челенджу. Де ці граблі заховали? А вони? Назва пішла від самого процесу. Ми грабаємо певний участок, потім ховаємо граблі. І люди завжди дзвонять і питають, де граблі, де вони заховані. І від того і пішла, так придумали зробити назву «Де граблі», щоб воно було співзвучно. Ініціатор акції Олександр Гром'як каже, цей маршрут розчищають другий рік поспіль. Коли ми тут почали, зробили маршрут і почали бігати. І замітили, що зимою і осінню, коли нападає багато листя і гілок, дуже небезпечно, бо в листі ховаються різні предмети під листям, і можна незручно стати і підвернути собі ногу. Зоряна Бутрин розповідає, про цю подію дізналася у Фейсбуці. Так як часто бігаю цим лісом і приймала участь в змаганнях тут, на Кутківецькій трасі, то вирішила приєднатися і також допомогти розчистити стежки, щоб було зручніше бігати. Коли учасники завершують прибирання, то ховають граблі там, де зупинилися. Опісля фотографують це місце та публікують допис у Фейсбуці, щоб наступні учасники челенджу могли їх знайти. Шукають граблі тернополяни Марічка Лісецька та Роман Задорожний. Насправді ми дуже дивно виглядаємо вже другий рік поспіль для місцевих жителів сприйняти нас кутківець, які проходять тут інколи на роботу, дивляться на нас і не розуміють, що за диваки з граблями в лісі грабують дороги і стежки. Ось. Тому більшість, хто зголошується, це таке коло людей, яке вже бігає, яке знає, для чого вони це роблять. То це ґрунт, болото підсохне, взимку воно не буде вже так намокати від мокрого, і коли тільки буде трошки сухішої погоди, то це дуже зручне для тренувань. Велосипедисти, сім'ї, будь-хто може використовувати цю трасу протягом сезону. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.